Яку команду чекаєш ти, щоб протистати дьяволу? Від кого ти її чекаєш, я тобі зараз скажу. Слухай команду Господа нашого Ісуса Христа. Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і всяку недугу. Чуєте, дав владу над нечистими духами. Марка 16,17. Він дає владу всім, хто увірує, що над нечистими духами. Якщо ми маємо владу над нечистими духами, ми маємо, значить, і владу, що зціляти всяку хворобу і всяку недугу. Що далі? Ще це, це було, зараз я вам ще прочитаю Луки 10. Повернулися 72 з радістю, кажучи, Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. Як коряться біси. У нас є підтвердження через Твоє ім'я, через ім'я Ісуса Христа. А Він сказав їм: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав, ось дав я вам владу наступати на зміїві скарпіонів на всяку ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Хто боїться, що біси на нього перескочуть, то я вам даю слово і команда від Ісуса Христа. Ніщо вам не зашкодить, наступайте на діла дьявола, на зміїв, на скорпіонів, на всяку нечисту силу. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небі. Справді, що Господь говорить учням? Він каже: ідіть і навчіть. Що пішли і робили учні? Пішли і навчали. Кого? Простих людей! Вони говорили про Христа розп'ятого, вони приймали Ісуса Христа за Господа, вони каялися і що? Їм переходила та ж сама сила і влада, яка була в апостолів. Які пішли, навчали. А ті, хто вже навчилися і стали на чолі церков, що вони? Пішли далі навчати. І так примножалася церква. Люди бачили, що біси коряться. Вони бачили силу Божу. Вони тоді що? Вірили в свідоцтво, що Ісус є Христос. Як повірити, що Ісус є Христос, якщо нічого не діється? Чому маса сьогодні буддистів, мусульман інших, будемо казати, релігій не вірять в Ісуса Христа? Ви скажете, ні, є. так, да, в Корані написано про Ісуса, Але не вірять, що через Нього Спасіння. Бо там так не написано. Спасіння приходить тільки через кров Ісуса Христа, через смерть Ісуса Христа. І це підтверджується Чим? Іменем моїм будете виганяти бісів. Духовний світ він явний, і ми бачимо його. На кожному кроці, а багато людей і знають, тому що відвідували, знаєте кого? Ворожок. То яйця викачували, то віск виливали, то маятники їм хитали, то олово, я не знаю, карти таро, ще екстрасенси. І вони довіряють їм. Чуєте? Бо справді щось та й виходить в них. А чому щось та й відходить від злої сили? Щоби ви не вірили в Христа розп'ятого, щоб ви не вірили, що вірою ви можете все це досягнути без всяких зусиль, щоб ви не проростали, щоб ви не впустили в серце своє, що? слово Ісуса Христа, щоб ви не стали сло... частиною цього Слова, а щоб ви повірили бабкам яким, до речі, платити величезні гроші? Ви ніколи, ті, що однорубльовці, я їх називаю, які з, з одною гривнею приходять в церкву, а з п'яти беруть чотири здачі, вони возять ворожкам мішками гроші. Мішками. І це правда. І це правда. І ми бачимо це. Скільки автомобілів там стоїть. Скільки того всього і нечисті. А потім вони йдуть навіть щось отримавши, попадають під таке прокляття, що, коли зустрічаєшся з такими людьми, темрява, просто одіяло якесь накрило їх, вони не бачать нічого, не чують нічого, ти з ними говориш, а вони як прострації якісь. До них слово вже не доходить. І це люди, які кажуть, що вірують Ісусу Христу, вони навіть, будемо казати, часто захищають якусь свою віру.